автомобіль – це можливість швидко пересуватися у будь-яку погоду та у будь-який час доби. Це невід'ємна частина життя. У наш час авто не тільки свобода, а ще й безпека. О, а це Максим. Він їде забирати дитину з садочка. Упс! Коли ламається автомобіль, це порушує всі плани. Але ми в «Автонова Д» кожен день працюємо над тим, щоб ваші плани не порушувались. Реагуємо якнайшвидше, щоб клієнти були задоволені сервісом. Сучасний логістичний центр дозволяє опрацьовувати десятки тисяч замовлень на день. Ми робимо все, щоб автозапчастини доставлялися якомога швидше. І все для того, щоб Максим міг вчасно забрати дитину з садочка. «Автонова Д» – найбільший український склад запчастин для німецьких авто.